Святе Письмо неодноразово розповідає про різноманітні чудеса, звершені Господом Ісусом Христом. Значна кількість чудес Господа пов'язана із зціленнями від фізичних хвороб. Чому ж Христос, який прийшов для того, щоб звільнити людей від влади гріха, так часто звершує чудеса, пов'язані саме з тілесними, а не моральними недугами? Лікування тілесних хвороб свідчить про те, що хвороби – це результат існування гріха. Звісно, не мається на увазі такий спрощений погляд, що кожна наша хвороба – наслідок конкретного гріха, скоєного нами, або, як кажуть у народі, хвороби за гріхи. Така думка спрощує всю складність і різноманітність причин хвороб. Зрештою, це не відповідає Святому Письму і ученню Церкви. Згадаємо праведного Іова Багатостраждального, який зазнав багатьох хвороб, а він був при цьому праведним. Згадаймо, наприклад, преподобного Пимена Печерського, багатохворобливого, або преподобного Амбросія Оптинського та інших подвижників і подвижниць, які, як свідчать факти їхнього життя, страждали від різних хвороб і при цьому були людьми святими. Існують різні причини хвороб, але сам факт існування хвороб – це результат існування гріха та його наслідків. Ось про що йдеться. Бог створив людину і духовно, і фізично здоровою, без жодної вади. Але після гріхопадіння праотців Адама та Єви гріх проявляється в усіх нащадках перших людей, у всій різноманітності форм як моральних, так і фізичних захворювань. Інакше кажучи, якби не було гріхопадіння Адама і Єви, не було б смерті та фізичних хвороб. Христос як Спаситель зцілює всю людину, тобто подає зцілення як від фізичних, так і від душевних хвороб. Згадаймо слова молитви перед святим причастям – на зцілення душі і тіла. Не просто душі сказано, але душі і тіла. Оскільки хвороби є також результатом існування гріха, то Спаситель наш Ісус Христос не тільки звільняє від гріхів, а й зцілює від фізичних хвороб. А самі зцілення, звершені Господом, свідчать про наближення Царства Небесного, в якому сліпі прозрівають і криві ходять, прокажені очищаються і глухі чують, мертві воскресають і убогі благовіствують, як про це говориться у Святому Євангелії від Матфея. Прочитаний сьогодні євангельський уривок розповідає про те, як сотник просить Христа про зцілення свого слуги. Саме найменування «сотник» показує, що ця людина належить до командувачів римського війська. Ми бачимо, що представник Криму просить Спасителя звершити чудо. Це прохання дивне, тому що римляни не дуже піклувалися про рабів, не кажучи вже про випадки жорстокого ставлення до них. І якщо раб захворював і помирав, це вважалося природною втратою трудового ресурсу. А в цьому випадку сотник не просто хвилюється за раба, а й сам приходить до Христа просити про його зцілення. Це дуже важлива риса, що дозволяє нам оцінити характер цієї людини. Слід розуміти, що за тогочасними уявленнями римський солдат, який просить щось у єврея, це явище неймовірне, адже римляни здебільшого ставилися до іудеїв вкрай зневажливо. Але, мабуть, сотник почув, що є той, хто творить різні чудеса, і вирішив звернутись до нього. Це свідчить про доброту і смиренність сотника, які не були властивими не тільки для язичників, а й навіть і тих, хто вважав себе приналежним до богообраного народу. Господь каже сотнику, що прийде до нього додому і зцілить слугу. Але сотник і тут своєю відповіддю показує досконалість своєї віри. Бо я і підвладна людина, але, маючи під собою воїнів, кажу одному «іди», «іде», і другому «прийди», і «приходить», і слузі моєму «зроби це», і «зробить», говориться в Євангелії від Матфея. Сотник лише просить Господа сказати слово, і слуга одужає. У цих словах показана велика віра сотника.
Дуже часто іудеї шукали зовнішнього прояву дива – дотику, знамення, але сотник настільки довіряє Спасителеві, що твердо вірить – одне слово Господа може зцілити. І справді так відбувається. Сам Христос свідчить про велику віру цієї людини. «Істинно говорю вам, і в Ізраїлі я не знайшов такої віри». Справді, цей язичник і його віра у Христа та його силу стали посоромленням для іудеїв, які сумніваються або взагалі не вірують. Зціливши слугу сотника, Господь говорить дуже важливі слова. Ці слова за своїм значенням виходять за межі конкретної розповіді про сотника та зцілення його слуги. «Кажу ж вам, що багато прийдуть від сходу і заходу, і возляжуть з Авраамом, Ісааком і Яковом у Царстві Небесному». Про що тут йдеться? Під тими, хто прийшов зі сходу і заходу, розуміються всі народи. І те, що вони возляжуть з Авраамом, Ісааком і Яковом, означає, що Царство Боже буде відкрите для всіх народів, що увірували в Ісуса Христа. Тільки якщо вони матимуть таку сильну віру, надію і смирення, як у сотника. Сотник, за словами блаженного Августина, називаючи себе негідним, виявив свою гідність. Таку гідність, продовжимо думку Святого Отця, яка дозволить йому, язичнику за походженням, стати учасником трапези Господньої. Під трапезою Господньою мається на увазі так звана месіанська трапеза, тобто спілкування Бога з праведниками, що є найвищим блаженством, яке доступне людині. Пророк Ісаїя пророкує настання цієї трапези, уготованої праведникам у царстві Месії. У Святому Письмі Старого Завіту Господь іменує себе Богом Авраама, Ісаака та Якова. І цим вказується, що Він той самий Бог, у якого вірили і Авраам, і Ісаак, і Яків. І те, що люди з усього світу прийдуть і возляжуть у царстві з Авраамом, Ісааком і Яковом, означає, що той Бог, який вивів Мойсея з Єгипту, той, хто творив чудеса, хто вів ізраїльський народ, зрештою стане Богом усіх людей, які увірують в Ісуса Христа. І байдуже, з якої частини світу вони б були. А сини царства вигнані будуть у тьму безпросвітню. Там буде плач і скрегіт зубів, говориться в Євангелії від Матфея. Ці слова нагадують нам про майбутній страшний суд. Під синами царства маються на увазі іудеї, яким був даний завіт і обітниці, і сам Месія походить із цього іудейського народу. Але за свою гордість, за зарозумілість, наслідок яких вони не змогли прийняти Месію, який прийшов до них у смиренності та лагідності, вони, сини царства, стають богоубивцями. Вони відкидаються за межі Царства Божого, відкидаються в місце, де немає слави Божої, де немає можливості бачити Господа і прославляти Його з іншими праведниками. Образ тьми безпросвітньої і скреготу зубів неодноразово зустрічається у Святому Письмі і означає те місце і стан, які називаються пеклом. Отож, прочитане Євангеліє вчить нас, що є дві обов'язкові умови для нашого спілкування з Богом – віра та смирення. Сотник показує образ смиренної віри. І за це він не тільки одержує те, що просить – зцілення хворого слуги, але й обіцянку увійти в Царство Боже з віруючими з усіх народів. Усі ми можемо виявити смиренність і віру сотника, а можемо й уподібнитися до гордовитих фарисеїв, вважаючи, що ми сини царства, усе знаємо, усе маємо і все розуміємо. Можливо, так воно і є, ми знаємо і навіть розуміємо, але без духовної простоти і без смиренної віри ми, сини царства, можемо бути викинуті за межі цього Царства Божого. Бо серцем ми не готові прийняти Його. Наше серце може належати і служити не Богові, а чомусь чи комусь іншому. А ми й надалі уявлятимемо себе синами та дочками царства, хоча насправді
такими не є. Тож нехай Господь всемогутній і всемилостивий позбавить нас лицемірства та духовної зарозумілості. Будемо ж намагатися наслідувати приклад євангельського сотника в його вірі і смиренні. І тоді, сподіваємось, наші молитви і прохання будуть виконані Господом, як і прохання сотника.